і розміщу з клеєм. Зараз. Ну і що ти робиш? А що вам? Слайм. Наконець-то, да, Міла? Да. Мішай акуратненько, хорошо. Принесеш, покажеш, що вийшло. Слайм. Зараз ще щось будете додавати. Такі столички з кінетичним піском. Пісок, касочка. Ще одна кошара така здоровенна. Разні там горки. Столички. Похоже на Маріуполь. Це чувство, коли розкатав дітей і сам закачався. В общем, весь этаж. И Ксюша сказала, если мы сюда прийдем, Марк будет только вот тут гулять и все. Вон там вон весь этаж, там куча всего. Розкажіть, Міла, де ви? А що не знаю. Міла, Ксюша, де ви? В Маріуполі. Міло. Приїхали в нове місто. Crazy Land називається.